Є ще інші стратегії, які ще важче, але вони цікаві. Наприклад, ну, от наш сайт SeoQuick отримує трафік на наших два тули. Угу. Це тули, які можна зробити на колінці. Угу. От просто на колінці. Це калькулятор тайтл і генератор ключових слів. Угу. Я їх писав для контекстної реклами, а тайтл писав Анатолій, він його взяв в SEO-шний тул і зробив його у нас. Більш такий класний, щоб він був у нас працював. Я потім зробив ще низку тулів, які у нас є на сайті. Але популярні стали ці два. Ніщо не заважає провести калькуляцію конкурентних сайтів, ну, у сайтах, розуміти, що рахують менеджери на сайті, що роблять будь-які співробітники на сайті, і написати це у вигляді якогось Excel-файлу, чи якоїсь формули, чи якогось скрипта. Бо будь-яка робота менеджера, це зводиться до опрацювання якихось текстів, якихось цифр, чи того і іншого. Ну, взагалі, да, в будь-якому бізнесі. Навіть у стоматології, коли вам потрібно розрахувати, скільки коштує вінір. І куди його ти вважаєш, що створення таких от сервісів або тулів на вебсайті, ну, воно може принести досить багато лінків. Дивись плюс. Чому я цю стратегію хотів говорити другим пластом нашої роботи, нашого такого ефіру? Плюс, по-перше, тебе ніхто не скопіює. Просто вкрасти твій контент. Тули копіюються. Ось, дивись, йому треба скопіювати тул. Якщо ти цей тул доробиш чимось цікавим, те, що нелегко скопіювати. Нелегко. Тобто, зробиш його, облагородиш його, щоб йому був дизайн класний. Його це не контент, його не сперти просто так. Навіть... стратегію, цю scholar-стратегію не лише ти пробуєш копіювати, не у всіх вона виходить. Це факт. У нас був попередній SEO-спеціаліст, який працював, він дуже хотів знати, як це все працює, потім попробував працювати сам, трошки офігів від витрат на e-mail-сервіси і на подібне, і вирішив цим не займатися, бо в звичайному Gmail це робити неможливо. Ну, зрозуміло. Ось. Так, там PitchBox тільки коштує нормально. Ну, слухай, імейл не дешевий, але найдешевший канал. Найдешевший, але не дешевий. От тут, я кажу, все залежить від обертів. А дивись, що з цими тулами. А тул треба скопіювати, буде важко. Йому треба знайти програмістів, знайти дизайнерів, спробувати його собі скопіювати. Поки він його скопіює, ти вже зробиш лінків і зробиш якийсь ще один новий тул. А є таке розуміння, що є такий лінк-атрактив контент. Будь-який тул просто збирає лінки просто так. Його навіть, ну, гарний і цікавий тул, на нього будуть ссилатися де завгодно. І так і вийшло, що на мій тул я написав десь близько 20 гостьових публікацій на свої ці тули. Розкидав, от пишу статтю і роблю скріншот тула, де я це робив. Роблю скріншот тула, як я це оцінював. Скріншот тула і тул, ну, і самопосилання. І написав десь от таку кількість гостьових публікацій. Я просто їх писав, я за них не платив. Я їх просто сидів, строчив цю одну, другу, третю, четверту і просто емейлом розсилав на всі сайти. Хто казав, ой, класна стаття, забираю, а там посилання на мій тул. Мені все рівно, навіть його на індекс робили, мені все рівно, його на нього переходили. А тепер ці тули займають, ну, в мене по трафіку, по аналітиці я дивлюсь, на цих тулах, на двох тулах, сидить десь близько 20% трафіку. На двох тулах. Постійно. Це генератор тайтлів і що? Генератор ключових слів. Генератор ключових слів для контексту. Ну, він перемножає одні слова з іншими. Просто простий тул, як пробка. Я ж кажу, самий простий тул. Я його собі робив, щоб до одного слова додати інше і додати третє. І він робив мені комбінації. Для семантики шикарно, для контекста шикарно. Просто ти береш, перебираєш всі слова між собою, і він тобі робить як потрібно. І... найцікавіше, що кажу, що ця стратегія, коли ти робиш цей тул, потім робиш гостєвий постінг на нормальних публікаціях, не де завгодно, не купуєш, просто гостєвий постінг. Там. Потім на ці гостєві пости робиш посилання у соцмережах, так, щоб люди почитали їх, теж, щоб бачили, який ти класний контент написав, і там твіту. А потім тебе починають розміщувати навіть там, де ти себе не просив. Просто я бачив свої тули на безлічі сайтів, які я ніде сам себе не розміщував. Ну, прикольно. Ну, така стратегія можлива, але треба придумати якісь тули, які будуть шеритися, і зробити їх, проконтролювати, протестувати, потім ще в люди їх пустити. Ну, я ж кажу, тому процес – це створити тул, це важливий процес, створити тул, який буде потрібен. По-друге, це його попіарити первинний час, а потім там, де ти пропіарив, попіаритися ще раз. І які б ти ще методи лінкбілдингу застосовувати, які нестандартні? Ще з нестандартних методів лінкбілдингу це буде інтерв'ю. Я про нього писав теж подкаст. Інтерв'ю проводять часто деякі ЗМІ. Ми навіть з тобою могли... Тобі присилали посилання колаборатор прийняти участь у статті? О, ну, інколи, так, да, надсилають. Ні-ні-ні, от пару днів тому, от десь був на тому тижні, на прошлому тижні. Не пам'ятаю, чесно, може пропустив. Ось мені навіть я тобі перешлю, щоб тобі було цікаво, можна писати, що це ти також зацікавлений. Ось мені писала Олена Туранова від колаборатор, ось будеш глянути. Суть така, тобі пишуть майданчики, які збирають такі публікації, інтерв'ю. Це може бути опитування, це може бути реальне інтерв'ю, як от ми зараз з тобою робимо це інтерв'ю. І ти там виступаєш як спікер. Тобто фоточка, колі, ім'я, яка компанія і активне посилання на твою компанію. Скільки ж треба інтерв'ю дати, щоб хоча б 100 лінків отримати? 100? А дивись, для цього потрібно робити так, те, що називається у бізнесі нетворкінг. Це знайомитись, додавати у друзі, коментувати, ставити лайки людям, коментувати їх класний контент, не забувати, читати його перед тим, як коментувати, це важливо, не просто. Але це все робити зі свого профіля. Якщо тебе не вистачає рук, у тебе мають бути асистенти. Але це треба робити. Ну, те, щоб вони були з головою. Ось. Приймати участь у житті всіх цих людей, всіх цих ЗМІ, всіх цих... і потім іноді писати «Доброго дня, я такий-такий-то спікер, такий-такий-то... От Микола Шмичков, працюю в компанії SeoQuick, у мене великий блог, великий YouTube-канал. Я був би радий дати вам інтерв'ю. На будь-яку тему щодо там просування в Україні, там якісь нові ринки, як зараз знайти роботу SEO-спеціалісту в Україні, тому подібне. Це нові стратегії. Чому ця стратегія нова? Дивіться, я кажу, як SEO-спеціаліст від себе, а це може зробити будь-який бізнес, навіть той, що у тебе є якийсь клієнт, який займається там, наприклад, там виробництвом якоїсь техніки. Є. От ти йому кажеш, от ти можеш сказати, да от я можу вам дати інформацію щодо там ринку, там промисловості, я от не можу зараз підібрати слова, але в такому... Це такий окремий бізнес-юніт має цим займатися, і це буде в рамках не SEO, мабуть, а в рамках піару. Ну от тут SEO переходить, дивись, SEO в Scholar'і теж переходить в піар по факту. Як не крути, це SEO. Займатися сколером, у нас займаються цим окремі 3 людини, займаються сколером. Вони навіть не в нашій компанії, не в SeoQuick. У них окремий сайт, scholarship events, от вони там працюють. Окремий, відокремлений від нашої компанії проєкт. Тобто це наш кейс, але ним не займаються мої хлопці, які сидять у студії. Тобто це теж має бути проєкт по піару, яким будуть займатися окремі люди, не SEO-спеціалісти. Не потрібно нагружати людей, які знають технічку, завданнями по піару, але це все впливає на SEO. Тобто, ну, зрозуміло, будь-який лінк, він якось може впливати. Тому, от коли SEO заходить на інші стратегії, тобто, а SEO з тулами, ти думаєш, що це звичайно, тобі потрібні програмісти для розробки тулок, тому що тестувальники. Тобі тестувальники, дизайнер потрібен. Тобі потрібно потім знайти автора, який буде писати гостєві публікації для цього клієнта. Тобто, займатися тулами, це теж SEO-спеціаліст сидить, який вчив там технічку, вчив лінкбілдинг звичайний, там сидить і думає, навіщо я тут сижу? І ти мідлу SEO-спеціалісту всю цю роботу не довіриш. Ну, нестандартні способи. Ось, от тому сьогодні такий підкаст, він про нестандартні способи просування. Він просто про нестандартні. І от просування через інтерв'ю, це теж нестандартний спосіб, яким підключаються піар-менеджери, які займаються розкруткою соціальних профілів цієї людини, які займаються потім знайомством з людьми, які можуть проводити ці інтерв'ю на майданчиках. І розсилаються звичайним аутрічем листи, і ви отримуєте десь 10 там, чи 5% згоди. Перша згода дає вам відкриті двері до інших, ті, хто подумали і відмовились. Це працює і у гостєвому постингу. Я коли працював з гостєвим постингом, мій перший лист був «Мої найкращі 3 статті». Угу. Потім після кожного гостєвого поста я видаляв свою статтю і додавав, де мене розмістили. Угу. Потім ці статті постійно мінялись. Угу. Бо були все жирніші і жирніші до мене, хто мене розмістив. Ну, зрозуміло. Мене розмістив Дівака, мене розмістив, Шакін, мене, розмістив там ще хтось. Я пам'ятаю, це отак от лист, він постійно мінявся, і хто був, чий сайт був більший, тим, більше мене. От я так, коли в 17-му році почав займатися гостєвим постингом, в 19-му закінчив, подивився, як змінювались мої листи. Угу. По цьому ж принципу працює і... інтерв'ю. Ви кажете в першому листі, я такий класний, в мене там класний YouTube-канал, в мене класний сайт, там, я там провів пару таких, приймав участь в таких-то вебінарах, буду радий там дати вам інтерв'ю. Потім, коли вам дали інтерв'ю, ви трошки там щось видаляєте про себе і додаєте, от розмістив, там проходив інтерв'ю на AIN.UA. Потім там проходив інтерв'ю, там іще щось. Інтерв'ю на факти. Був на фактах ЮА, там мене брали інтерв'ю. І потім у вас буде просто, я проходив там на 5 інтерв'ю, 6 інтерв'ю. Буду радий з вами поспілкуватися. Ну, треба цим займатися. Це треба виокремлювати людину, яка б займалася просто навіть піаром. Це ж можуть бути не лише інтерв'ю, це можуть бути якісь підкасти, це можуть бути виступи, семінари, там, конференції тощо. Ну, це такий вже піар серйозний. Четверта стратегія, яку опрацьовує зараз Анатолій на біржі, вона працює через Google Alerts і новини. Угу. Стратегія тобто, дуже незвична. Інфоприводи створювати. А? Інфоприводи якісь створювати? Чи... Дивіться. Ви бачите, що змінюється курс як окремої валюти. Угу. Ви бачите, що він може змінитись. Ви потім шукаєте думки окремих спеціалістів, які щось думають, що ця валюта може змінитись, тому що. Збираєте всю цю інформацію. Потім робите від імені свого спікера, який є на вашому проєкті, припущення, що валюта може зрости на такої-то, такої-то позначки. Угу. Тому що ви опираєтесь на такі-то, такі-то фактичні дані, плюс думки таких-то, таких-то людей. Це от, наприклад. І ви просто з цього створюєте інформацію для майбутнього прес-релізу. І ви шукаєте будь-які новини, присвячені зміні цього курсу, і пишете, дивіться, ось такий спікер прогнозує от таку інформацію, а ось такий спікер з цього сайту прогнозує таку інформацію, а ось такий спікер. І вашого спікера додають четвертим до тих 3, які це прогнозували. Угу. З посиланням. Бо тому що у ЗМІ, коли ви там підтверджуєте фактичність даних, ви маєте поставити source, джерело, де ви взяли. Він там припустив, І припустив, а це стаття, така стаття у новині, що там, чи там посту у соцмережі, да, там, чи взагалі чи найчастіше це стаття там, щодо зміни курсу. Угу. Така, ну, це прикольний метод, але досить такий ємкий, да? Ну, з ним треба возитись, тому що треба шукати всі ці інфоприводи для кожного бізнесу. От шукати, що може змінитися у новинах. Ну, що у деяких новинах взагалі нічого не міняється. Це так, про нічого не пишуть. Піймати цю хвилю, коли починають про щось писати. Хоча б одне ЗМІ щось написало. Тому я кажу, алертс потрібен. І писати в ЗМІ інші, просто мати перед собою емейли всіх журналістів. І писати: доброго дня, в мене ідея, я хочу там, бачу, що зараз вийшли такі-то прес-реліз на таку-то тему, вам буде цікаво розмістити подібний прес-реліз на своєму сайті, бо ми зробили таке-то дослідження, і ми можемо, це дослідження були б раді, щоб ви додали на нас. Можете зіслатися на ім'я, хто це зробив, там вказати керівник такої-то компанії з посиланням, і все. Угу. Ну, цікаво, щоб ти поділився потім досвідом з приводу цього. Тому що... Ну, от ця штука, вона працює на домовленості, бо якщо ви будете просто... Реалізувати буде це досить. Ну, це дуже багато треба сил. Так, по-перше, щоб цей метод запрацював, вам потрібно бути на зв'язку майже зі всіма журналістами всіх ЗМІ. І щоб вони вас знали. Це окреме ком'юніті. Угу. Це окреме ком'юніті. І тому, що ми знаємо? Ми знаємо, що, скоріш за все, це може бути будь-який посередник між цими ЗМІ і клієнтами. Я знаю, що Олексій Нігматулін, це той, що створив PR News.io, він спробував творити щось подібне, але воно все рівно перетворилось у звичайну біржу посилань. От, розумієш, всі нестандартні лінки, вони потім приходять в якийсь інструмент. Тому, ну, що цікаво, що ми от шукаємо ці нестандартні методи, тому що поки він нестандартний, його дуже важко скопіювати. Ну, і можливо, і руки у когось не дійдуть до цього. Так, а ну тому що ну це витратно. Я ж кажу, на Scholar ми 9 місяців витратили на емейл-сервіси, на сервіси збору емейлів, на зарплатню 3 співробітників, щоб їх навчити ще нормально. Щось треба ще було їх навчити. І проконтролювати. А, контролювати, це ще й твій час на це все виходить. І 9 місяців – 0 результатів, просто 0. Це треба вміти інвестувати гроші, час і чекати. Це досить важко, насправді. Ну і, наприклад, останню стратегію, яку я точно можу сказати, яка нестандартна, я її підгледів у одного пітерського хлопчика, він зараз покійний вже, але вона дуже незвична. Ви берете одну тему, в якій ви дуже сильно розбираєтесь. От просто, от ви в ній Бог. Ви її вивчили, це ваша академічна робота, це ваша докторська. От в цій будь-якій темі. Це може бути що завгодно. Я кажу не лише про SEO, він в програмуванні був. І ви просто з цією темою йдете на будь-які конференції, з одною темою, на будь-які гостєві публікації, на будь-які ЗМІ. І всі знають, що про цю тему розповідали лише ви. Оцю стратегію чи щось таке незвичне розповідали лише ви один. І у вас може не бути нічого іншого, ви більш ні в чому не сильні. Але ви взяли якусь одну фішку, яка потрібна, і стали в ній гуру. І вона може бути, як от тебе є чек-ліст по SEO, да? Тебе чек-ліст по SEO завдань, і воно десь один із пунктиків. Ну, типу, запропонуєш зустрітися з цією людиною на своєму ефірі, тому що ти знаєш, що він лише створює по цій штуці, просто все досконально знає, і знає те, що навіть не знаєш ти. І може щось розказати. Прикольно, прикольно. Ось. І ця стратегія, вона... є така штука синдикація контенту. Це коли ти створив контент, а потім його нарізаєш на шматки і розкидаєш по іншим майданчикам. Угу. Ну, кроспостінг. Ну, да, ну, кроспостінг – це просто кроспостінг, а синдикація – це коли він на шматки порізаний, і до цих шматків донарощений новий контент. Тобто, от така система кроспостінг – це коли ти один і той самий контент розкидав, а тут він розбитий на глави. Це як взяти «Гру престолів» книгу, накидати глави, різати на глави, доробити фанфік-частини і розкидати по інтернету. І додати Джордж Мартін. І всі вичитати, що це таке, класно, класно, а ти розумієш, що от про все це от створила одна людина. І все це робиться там, тебе цитують, про тебе кажуть, що ти там це розповідав, ти казав про це. І ти з однією темою заходиш на ефіри, тобі задають запитання, ти відповів на це запитання, тобі задають інші запитання, ти розповів на інше, але ти кожен раз ходиш по різним майданчикам. І в цьому методі, що класно, тебе у більшості частині відсотків запросять, тому що знають, що ти спеціаліст у цій темі. Тобто, якщо мені потрібно був якийсь спеціаліст у сучасній оптимізації швидкості, я би позвав хлопців з Loading Express, це українці, чи не пам'ятаю, хто вони, от вони займалися PageSpeed в Україні, я точно пам'ятаю це. От, я б їх запросив. Тому що вони єдині, хто у нас на регіоні займалися PageSpeed. Був такий проєкт Loading Express. Вони робили все, щоб знизити швидкість, ну, пришвидшити всі сайти, які існують. Зараз, знаєте, підвищити швидкість будь-якими способами. Вони знали про її хаки, вони знали про все. Вони весь проєкт був присвячений швидкості сайту. І вони були на слуху у всіх SEO-спікерів, хто хоч раз шукали, я бачив, вони ходили по всім ефірам і з одною темою. Ну, і теми, які споріднені, не знаю, але з одною. Вони не йшли у, там, у лінкбілдинг, вони не йшли нічого. Просто PageSpeed. Все. Ну, PageSpeed всіх цікавить, але насправді я вважаю, що PageSpeed – це така метрика, що... Наразі ну, вона про себе ще скаже зимою. Узимку будемо панікувати, а у березні будуть деякі сайти плакати. Ти ж чув, да, про ENP? Interaction то ну, час покаже. Ну, розумієш, всі і з приводу апдейта, і з приводу AI турбувалися. Насправді, ну, поки що нічого не зміниться. І з поганого, що ми знаємо, це трошки не в тему, чому я просто про це кажу. Ну, якщо от повернутися до цієї теми, коли ти займаєшся синдикацією контенту, і ти спеціаліст у одній сфері, тебе просувати дуже легко, тому що у тебе максимальне цитування, ти легко заходиш на подібні майданчики, які приймають тебе. І... Тебе легко буде, ну, у тебе будуть частіше брати інтерв'ю. Якщо це ми беремо не маркетинг-бізнес, а будь-який звичайний бізнес, ну, по-перше, це треба було, щоб керівник компанії був медійною персоною, це по-перше. По-друге, він як медійна персона має про щось нове розповідати, про щось, не просто лити про все, а щось про нове, про щось цікаве, про якийсь продукт, який лише у нього, який лише він продає, і якому він розбирається. І з а цим якщо продукт не унікальний? От тут є такий нюанс. Якщо в тебе не унікальний продукт, створи вокруг імідж, що ти про цей продукт знаєш більше, ніж хто завгодно. Ну, можливо, ну, як ти вважаєш, в плані SEO-шки ми створюємо таку ауру? Ну, дивись, яка цікава ситуація. Сьогодні в мене була співбесіда з людиною, яка казала, що мене читає кожного дня і дивиться. Мені було якось ніяково трошки. Ну, тобто, дивиться, читає все, що мене заодно робило. Я його кажу, а як давно почали вчитися? От я кажу, я почав SEO-шку заходити десь... пару місяців тому, але от читаю постійно, натикаюсь, бачу, що багато матеріалу у вас на сайті, і просто один за іншим читаю, бо ви матеріалу багато створили. А ти поцікався, про мене чув чи ні? Про тебе чув, я ж тебе читав. Я навіть підписав на тебе і на твою дружину. Нічого. Ще й давно, я дивився, що на тебе давно підписано. Ну, я мало чого публікую. Я дивись, я коли читав, я збирав, коли я вчився, я SEO-шку пішов з 16-го року, ну, повністю з 16-го року, я збирав всі сайти, які щось публікують. Mm-hmm. І я всіх читав отак от просто. Я навіть не дивився, хто автор, я дивився матеріал. От матеріал, mm-hmm. матеріал, отак от. І отак от все читав, ну, кожного ранку, це година, це в мене йде на навчання. Навіть і зараз. Це круто, правильно. От в мене ранок починається з кави. Є, кава, це... А є що вчити цілу годину наразі, от коли вже пройшло досить багато часу? Дивись, коли я щось не знаю, я собі на щось натикаюсь, у мене є така програма Evernote. Я собі закидаю туди посилання, які почитати. І я просто відкриваю свій ліст, то, що треба прочитати, і дивлюся про це. Багато дуже посилань Search Engine Land, багато посилань збираю від Roundtable, там почитати новин, щоб розібратися, що там такого цікавого вийшло. В мене десь буває день, коли я нічого не читаю, я просто збираю матеріал. От просто збираю, що я буду читати. Це Twitter. Ну, Twitter, зрозуміло. Твіттер, бо там я зразу натикаюсь на новини. У LinkedIn просто дуже важко знайти новини через те, що в мене там хтось продає гостєві посилання, хтось зараз через війну збирає гроші, хтось зараз шукає роботу, поки знайде, що хтось запостив класний контент. LinkedIn для мене це не то, бо мені незручний він взагалі незручна система. LinkedIn, ти там підписався на кучу людей, і вся ця куча людей тобі щось постить. В Твіттері ти зробив список, окремий список. Просто заходиш у цей список і бачиш лише тих, хто у цей список. Ти навіть можеш бути не підписаний. Просто накидав у списки, в мене список по SEO, по PPC, список по Фейсбуку є окремий, там від окремих людей, по Інстаграму. І у ці списки я просто передивляюсь, там просто перелік людей, які щось цікаве про це пишуть. Фейсбучний в мене такий маленький, зараз я почав окремо збирати, тобто по соцмережам. По PPC там 6 акаунтів, а по SEO десь 30 акаунтів, на яких я підписаний. І там все, як кажуть, з перших уст, я беру інформацію, і ти думаєш про Scholar, як ми знали? Ми знали про те, що Scholar є дві версії. Та, яку ми зараз розповідали, і темна. Темна версія Scholar – це коли просто з цих сайтів чи взломаних, чи у коментах просто продають посилання. Ну, це взагалі. І якщо ви будете гуглити Scholar у бурж, ви побачите, що він є на сайтах як він називається, Fiverr. Там от можна там за 10-20 баксів купити посилання Scholar. І оце оці темні. Ну... Це ненормальний шлях. Так, тобто, якщо ти будуєш бренд і довгу історію, то воно тобі не треба. Саме так. І чому я кажу, що треба навчатись? Тому що спочатку, коли ти новачок, у тебе є план навчання. Великий такий план, бо треба всі пробіли в знаннях заповнити. Коли ці всі пробіли в знаннях ти майже заповнив, у тебе починається друга фаза прийняття такого, що все, що ти знаєш, це знає джун. Мідл знає трошки більше, бо він практикант. Тобі потрібна практика. А коли ти вже відпрацював цей метод, ти розумієш, що твої знання вже... У сеньора знання те, що він кожен день знає, то, що він ніколи не бачив. І ти маєш приготувати свій мозок до того, що ти маєш шукати те, що ніколи не бачив. Ніколи не розумів, як воно працює. Ніколи на це не... і це для тебе інформація про установу. Ти як спеціаліст розумієш, це треба просто було зробити так і так і так. Але твій час, коли ти займаєшся навчанням, він має йти на пошук того, що ти ще ніколи не бачив, але це якось можеш застосувати.